засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час був один чоловік з фарисеїв, Нікодим на ім'я, який із визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: «Раві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто, бо як Бог, не з ним не може таких чудес творити, які ти твориш». Озвався Ісус і мовив до нього: «Істинно, істинно, кажу тобі, коли хто не народиться з висот, не побачить Царства Божого». Нікодим сказав йому: «Як може чоловік родитися, коли вже старий? Чи може він увійти знову в утробу матері своєї і народитися?» Ісус відповів: «Істинно, істинно, кажу тобі, коли хто не народиться з води та духа, не може увійти в Царство Боже. Що родиться від тіла, є тілом, що родиться від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам треба родитися з висот. Вітер віє, куди хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа». Відповів Нікодим і мовив до нього: «Як воно може статися?» Ісус у відповідь сказав йому: «Ти є вчитель Ізраїля і не знаєш того? Істинно, істинно, кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, і ви не віруєте, як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов на небо, окрім того, хто зійшов з неба, Син Чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син Чоловічий має бути піднесений, щоб кожний, хто вірує у нього, мав життя вічне». У сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося із Нікодимом, про якого недавно, Велику П'ятницю, Велику Суботу, в Євангеліях Страстей ми так багато чули. Цей Нікодим, який є праведним, який також очікує спасіння, не має відваги бути учнем Ісуса, але слухає Його і в відповідний момент знаходить відвагу, щоб просити в Пилата тіло Ісуса, щоб Його похоронити. Сьогодні євангелист Йоанн згадує інший момент зустрічі, нічної зустрічі Нікодима з учителем, з раві, який є від Бога, як він каже. Нікодим приходить вночі до Ісуса як до учителя, щоб вчитися, щоб в тиші ночі вслухатися в слова, неначе без жодного розсіювання. І ми бачимо, як відразу для нього стає трудністю, тягарем слова Ісуса, в яких каже, в яких Ісус говорить про досвід, те, що досвідчуємо перед Богом, а не про реальність, тобто не про знання, те, що знаємо, чи те, чого навчилися. Тому запрошує Нікодима статися новою дитиною. А нам пригадує у тих словах прологу, які ми слухали у неділю Воскресіння, що ми, власне, у Воскресінні разом з Христом народилися як нові створіння, народилися в Дусі і Духом відроджені для того, щоб досвідчити присутності Бога, споглядаючи того, кого розп'яли, того, хто для нас зійшов з неба, щоб бути разом з нами. Господи Ісусе, благослови і наші зусилля у крокуванні за Тобою. Благослови і дай нам відваги йти за Тобою, як Нікодим, слухаючи Твоїх слів. Допоможи нам також радіти досвідом Твоєї присутності і благодарити за те,
що Ти є поруч нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.